Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 1 глава, 43 по 51 вірш. Другого дня вирішив піти Ісус в Галилею, і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому сказав: «Звідки знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під Смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під Смоковницею, то й віриш. Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті й ангелів Божих, які висходять та сходять на Сина Чоловічого». Сьогоднішнє Євангеліє Йоанна, воно є про покликання. Перед тим, декілька віршів, Христос кличе за собою Андрія і Петра, які, власне, були рибалками. Він кличе їх, і вони за ним ідуть. І зразу наступний епізод – це є покликання Филипа і Натанаїла. І воно відбувається в дуже простий спосіб. В Йоанна Христос просто кличе певних людей, і вони одразу йдуть за ним. Вони покидають своє попереднє життя, розривають зі всім, що для них було важливе, і йдуть за ним, і намагаються зрозуміти, осягнути суть цієї місії. Але дуже цікаво, що коли приходиться кликати, власне, Натанаїла, то Христос вже не сам приходить, немоби до нього, а діє через Филипа, через його друга, товариша. Він доверив товариша, він йому каже, що ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки. І це дуже цікаво, бо Филип, власне, бачить в Христі здійснення всіх оцих пророцтв, обітниць, про які ми говоримо. Тобто, що оця підготовка, яка відбувалася цілого людства, цілої історії людства до приходу Христа, Филип її відчитує, він її розуміє. Але що цікаво, він каже, що Христос, він є народжений і походить з Назарету. І, власне, оця географічна локація Христова з Назарету, вона заставляє чи примушує Натанаїла засумніватися. Він каже, що насправді з Назарету нічого доброго не виходить, тобто, що не може Месія, якщо читати уважно Писання, походити з Назарету. І тоді Филип говорить відому фразу про «прийди і подивися». І, власне, цей «прийди і подивися» – це є заклик, який є включений в контекст цієї розповіді. Він не мов би є пропозицією для Натанаїла, але водночас він є пропозицією для нас, християн, сьогодні, щоб прийти і подивитися новими очима на Христа, щоб подивитися на цей наш піст, на цей наш подвиг, на наші страждання, сумніви, власне, по-новому. Побачити в них Христа, який зараз рухається до нас і використовує різних Филипів, людей, обставини, щоб для нас промовити і нас не мов би прикликати до свого гурту. І що цікаво, що Христос дає дуже добру оцінку для Натанаїла. Він говорить, що він є справжній ізраїльтянин, істинний, тобто такий, в якому немає брехні, немає підступу, який чітко говорить те, що він думає, і не боїться перед тим, що є оця слава вже про Христа як про вчителя, він ставить під сумнів його авторитет, але водночас намагається і сам побачити його. І для багатьох оця відповідь, що Христос бачив його під Смоковницею, і вона породила дуже багато інтерпретацій. Дехто з отців, особливо святоотцівська екзегеза, вона казала, що, можливо, Натанаїл належав до тих дітей, які мали бути вбиті у Вифлеємі, коли Ірод знищував, власне, переслідував Христа і натомість вибив дітей у Вифлеємі. І натомість Натанаїл був врятований своїми батьками тим, що вони його сховали, власне, під Смоковницею, під цим деревом. І ця таємниця, власне, вона була дуже важливою, і лише Натанаїл про неї знав. І коли Христос її називає, то Натанаїл для себе відкриває, що справді ця людина не могла просто знати цю таємницю. І тому він бачить в ньому Бога. Але з іншої сторони, під Смоковницею Це означає також те, що це було місце, де Натанаїл роздумував, шукав Бога, можливо, мав якісь свої кризи, свої запитання. І, напевно, власне, коли Христос тільки називає це місце, він одразу розуміє, що там, де він мав багато цих питань, перед ним стоїть той, хто може дати йому ще більших відповідей. І також додаткових запитань, звичайно. Ось. І пропозиція Христа для, власне, для Натанаїла, і для Филипа, і для всіх нас сьогодні, вона є дуже цікавою, бо Христос каже, щоб побачити небеса відкриті і ангелів Божих, які висходять і сходять на Сина Чоловічого. Це дуже цікаво, бо насправді Євангелист Йоанн відсилає нас до Буття 28 глави, 12-13 вірш. Отже, це є текст, в якому говориться про Якова, патріарха Якова, який, власне, втікав від свого брата. І в Бетелі він бачить це видіння, величезну драбину, яка поєднує небо і землю, і по ній сходять і не сходять вниз ангели. І він розуміє, що це є дім Божий. І, власне, те, що зараз Христос пропонує своїм учням, це є війти в цей дім Божий, війти, наблизитись до цього місця, до цієї особи, до події того, що буде відбуватися, і через це змогти вийти на небо. І це також є пропозиція Великого посту. Не лише страждати, не лише поститись, відмовлятися і себе мучити, але також відкрити свої очі на бачення. Бачення людини і бачення Бога. Бачення того, що відбувається, і розуміння, що насправді за цими простими місцями, завданнями, якимись практиками може стояти дуже глибинний зміст, який допоможе нам піднятися і справді відкрити в собі щось дуже добре, а крім того, побачити своїх інших ближніх новими очима. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені й напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.